Тишківця Городенківського району традиційно гучно відзначили День Святого Миколая. Тут нагородили дітей, які взяли участь у творчому конкурсі та приймали гостей з Луганщини і Дніпра. Подарували селу на свято також обладнання для шкільного кабінету англійської мови і влаштували концертну програму. Загалом, кажуть, у Тишківцях Миколай був щедрим цьогоріч, адже у 2016-му в селі вдалося відкрити фітнес-центр, спортивний майданчик, відремонтувати дорогу та провести газ. А ще на різдвяні свята в селі мають намір прийняти гостей зі сходу країни. В цьому році із Павлограда у Тишківцях тільки буде відпочивати на Різдво 17 дітей. От, це сім'ї, які приймають цих дітей. Це також традиція, але те, що ми єднаємо в такий спосіб схід-захід і робимо їх якби причетними до всієї нашої майбутньої історії, то це дуже добре, бо це формує дух українства.